слабо. Пустеля, вівці тихо йдуть, шукаючи собі поживи, і ноги, мов самі ведуть Мойсея до гори Хориву. Чому ішов сюди, не знав, в глибоку далечінь пустелі. Його Господь до себе звав, з душею говорив Мойсея. Що це, горить і не згора, терновий куш серед пустелі? Сказав, зійду, но подивлюсь на це видіння незбагненне. І чує він, зійми взуття, сюди, Мойсей, не наближайся, бо де стоїш, земля свята, я Бог твій, і Мойсей злякався. Сьогодні каже нам Господь, де ви в ім'я моє зібрались, там я стою посеред вас, але чи цього ми не злякались? Згадай же, що ти відчував, як перший раз прийшов зібрання, тебе Господь тоді торкався. Ти чув, що він там прибуває? Чи відчуваємо в цю мить, що там, де він, земля святая, що тут між нами Бог стоїть? Чи це ми серцем відчуваємо? Господь, прибудь, благослови, ми просимо перед служінням. І чує, і приходить він, і шле свої благословіння. І не бува пустих служінь, бо Бог на них завжди присутній. Якщо служіння йдеш пустим, там був не Бог, а ти відсутній. Господь до тебе говорив через псалом чи через брата, але ти серця не відкрив, ти так багато, друже, втратив. Хотів Господь тебе навчить, до слів уважним будь постійно. Він у великих і в таких зовсім малесеньких служіннях. Бог вислуховує тебе, чи просиш голос, чи шепочеш. Чому ж слова його тепер не від усіх ти слухать хочеш? Чи проповідник, сильний брат, чи просто слово прочитає, незмінні ж є слова Христа, вони завжди ж ту саму силу мають. Господнє слово є без змін, ким би воно не говорилось, нема тоді благословінь, як твоє серце не відкрилось. І не в зібранні тут вся річ, маленьке чи багатолюдне. Лиш пам'ятай, тут Бог стоїть, місце святе, де він присутній. Амінь.